Матчева зустріч між молодими боксерами Миколаєва та Кропивницького відбулась у вже знайомому багатьом глядачам залі з Дюшор номер 6. Та матчева зустріч у нас как бы йде підготовительне, мероприятие. Это у нас сейчас 17 января начинается учебно-тренировочный сбор, и 4 февраля уже команда сборной Николаевской области будет выезжать на чемпионат Украины среди молодежи. Заслужений тренер України Володимир Букалов цього дня виступав і у якості головного судді матчевої зустрічі. При цьому суддівський досвід також отримала молодь. Ну а в ринзі, звісно, досвідчений Євген Харитонов. Більше 10 пар учасників матчевої зустрічі вийшли на парад відкриття. Плюс цього дня за свої міста змагались і дівчата, і їх поєдинок виявився доволі цікавим. Проте йдемо за хронологією. На параді відкриття присутніх вітали Ірина Бондаренко та директор з Дюшор номер 6, заслужений майстер спорту з боксу Олег Машкін. Далі розпочались безпосередньо поєдинки. Вагові категорії від 34 кілограмів до категорії 79 кілограмів. Згадуючи про вік спортсменів, можна говорити ваговиків. Після кожного поєдинку спортсменів нагороджували. Одним з тих, хто виходив в ринг виконувати цю почесну місію, був Андрій Фатьянов. Депутат Миколаївської обласної ради Андрій Володимирович багато років допомагає миколаївському спорту. Робив це задовго до того, як став депутатом, робить це і сьогодні. Мне очень приятно всегда находиться на таких рода мероприятий. Это наша молодежь, и надо все делать для того, чтобы эта молодежь развивалась, влаживалась в спорт. Это будущее нашей страны, это будущее тих дітей, которые этим занимаются. Нещодавно ми розповідали про відділення боксу у КДЮ США «Олімп», наймолодше відділення боксу у місті. Так от, Андрій Фатьянов теж долучився до розвитку цього відділення. Я вырос в Корабельном районе, поэтому знаю со всех сторон этой проблемы, этой школы. И постоянно помогаю им, постоянно помогаю. Тренера знаю очень давно, еще с детских лет. В свое время немножко тоже занимался боксом, поэтому мне немножко знакомо это все. Ну, помогаем. Я в этом году им помог с спортивным инвентарем, купил несколько груш. Потом есть девочка молодая, которой мы помогаем ей. Ну и в самой школе «Олимп» всегда мы дружим с директором этой школы, поэтому я всегда отзываюсь на все ее пожелания, то, що можу, стараюсь зробити. А ми повертаємось до уславленої з Дюшор номер 6 та матчевої зустрічі Миколаїв-Кропивницький. Пропонуємо до вашої уваги яскраві моменти цього боксерського протистояння. Як бачите, різні поєдинки і фінальний між дівчатами, у якому спортсменки продемонстрували все, на що здатні. Підсумковий результат їх двобою – нічия. Ну а загалом більше перемог у миколаївських боксерів і загальна командна перемога. Проте старший тренер збірної Кіровоградської області, заслужений тренер України Віктор Саласенко, все одно перебував у чудовому настрої. Він також розуміє, що ці поєдинки підготовчі і, звісно, дуже корисні для його вихованців. Він теж проанонсував і плани щодо подібних змагань на найближче майбутнє. Я надіюся, що в січні місяці після Нового року ми запросимо команду Миколаєва в Кропивницький і проведемо таку ж матчеву зустріч. Медалі, дипломи, подарунки від організаторів напередодні свята, плюс хороші спаринги для молодих боксерів. Є над чим поміркувати їх тренерам, але загальне враження від матчевої зустрічі дуже приємне. І справа не тільки у спортивній складовій, а й у дружніх стосунках тренерів та боксерів з різних міст нашої країни. Приємно було спостерігати, як після запеклого бою боксери вже за декілька хвилин після його завершення дружньо спілкувались між собою. І це, напевно, найголовніша мета, заради якої і проводять напередодні свят такі змагання.